Доброго вечора, друзі! Рада вітати вас на нашому етері Формула успіху. У нас попереду багато цікавого, тому прямо зараз напишіть своїм партнерам, щоб вони теж підключались, адже такі етери пропускати не можна. І поки ми тільки починаємо, хто ще не підписаний на наш YouTube канал, підпишіться, поставте вподобайку цьому ефіру, щоб не пропустити нові зустрічі та завжди бути в курсі найважливішого. Сьогодні ми з вами зустрічаємо осінь, це час нових можливостей, нових стартів і великих планів. Ми вже можемо підвести підсумки 12-го періоду, завершити наше яскраве літо і подивитись, з якими результатами ми до нього прийшли. І головне визначити собі цілі на осінь, бо кожен сезон відкриває нову сторінку, і саме зараз час почати свою історію успіху разом з нами. Тож, почнемо з результатів 12-го періоду. Друзі, хочу відзначити надзвичайно приємну річ. Уявіть собі, навіть у такий непростий період, коли більшість родин зосереджені на підготовці дітей до школи, ми з вами показали приріст товарообігу плюс 3%. Це справді велике досягнення. Це означає, що наш бізнес продовжує розвиватись і зростати, і це все завдяки вам, вашій праці, вашій активності і вашій любові до справи. Ви великі молодці, і я пишаюся кожним, хто вкладає частинку себе у спільний результат. А ще ми маємо директорську команду, яка показала приріст. Зараз хочу виділити особливий результат. Це команда Івани Дорож показала просто вражаючий приріст товарообігу плюс 24%. Це приклад справжньої командної роботи, коли кожен бере відповідальність, підтримує одне одного і рухається вперед. Такі результати не з'являються випадково, вони народжуються з натхнення, з дисципліни і з великої любові до справи. Дякую тобі, Івано, і всій твоїй команді. Ви натхнення для багатьох і доказ того, що разом можна досягти фантастичних вершин. А далі показник, який безпосередньо впливає на товарообіг, це середній чек. Друзі, за підсумками періоду він склав 1441 гривню. І це дуже хороший результат, але найкраще попереду, бо нам є ще куди зростати. Подумайте тільки, якщо ми збільшимо середній чек навіть при тій самій активності, яку ми маємо зараз, кожен з вас відчує це на виплатах, адже зростання середнього чеку напряму означає зростання товарообігу, а значить і вашого доходу. Тому давайте ставити перед собою ціль, більше працювати, не лише більше працювати, а і працювати ефективніше. Зараз хочу відзначити справжній приклад для нас. Це дійсно успіх, бо в структурі Олени Філатової найвищий середній чек, який склав 1550 гривень. Це показує, що завдяки уважності до клієнтів, правильним рекомендаціям і впевненості в нашому продукті можна досягати іще більшого. Друзі, беріть приклад, бо кожна ваша консультація, кожна порада клієнту – це не просто продаж, це крок до зростання вашого бізнесу, крок до зростання ваших виплат. Олена та її команда довели, що все можливо, якщо ставити собі амбітні цілі. Друзі, ще один важливий результат – це рекрутинг. Ми показали приріст плюс 3%. І це лише початок. З самого старту осені нам потрібно набирати оберти ще впевненіше, щоб вже в наступному періоді перевершити свої досягнення. Пам'ятайте, кожен новий партнер у вашій структурі – це нова енергія, нові можливості і ще швидше зростання товарообігу. Тож, давайте діяти сміливо, ставити амбітні цілі та перевершувати самих себе, бо саме це і є формула успіху. І зараз настав момент, якого всі чекали – оголосити топ-3 рекрутерів в першу лінію за 12-й період. Отже, Харчук Наталія, ви показали, що активність і щирість у спілкуванні з людьми завжди дають результат. Вітаю вас, ви надихаєте своєю енергійністю. Блищик Оксана, твоя цілеспрямованість і наполегливість доводять, що коли знаєш, чого хочеш, двері відкриваються самі.
ти приклад для багатьох консультантів. Бурховецька Світлана, ваш результат говорить сам за себе. Вміння знаходити контакт з новими людьми – це справжнє мистецтво. Вітаю і дякую за вашу працю. Дівчата, ви велика гордість компанії. Ваш приклад показує, що кожен може, якщо хоче. Тож, друзі, давайте надихнемось цими історіями і зробимо наступний період іще сильнішим. Друзі, хочу нагадати, що 12-й період ми вже повністю відпрацювали за оновленим маркетинг-планом. І зараз саме час подивитися, які результати ми отримали. Давайте розглянемо виплати по статусах. Адже, побачивши ці цифри, ви зможете зрозуміти, наскільки це потужна мотивація для зростання. Це шанс для активації нових лідерів, а для конкурентів серйозний виклик. Я вам скажу чесно, це справжнє суперкомбо, бо в Джерелія найкрутіший маркетинг-план. І зараз я з вами поділюсь конкретною інформацією, скільки реально можна заробляти на кожному статусі відповідно до товарообігу і яка доля виплат від цього товарообігу припадає саме вам. Будьте уважні, слухайте і думайте, які цілі ви ставите собі вже на наступний період. А поки пишіть в чат, який статус хочете взяти найближчим часом. Отже, старший менеджер. Товарообіг 479 балів, виплата 2035 гривень. Друзі, це 10% виплати. Йдемо далі. Керуючий менеджер 774 бали товарообігу, виплата 3755 гривень, це 12% виплата. На статусі грант-менеджер товарообіг 1615 балів, виплата 10312 гривень і це 15% виплата. Продовжуємо. Керуючий директор. Товарообіг 5050 балів, виплата 26700 і це 13% виплата. На статусі корпоративний директор, товарообіг 9800 балів, винагорода 44 800 гривень і це виплата становить 11% від товарообігу. Наступний статус – регіональний директор, 20 тисяч балів товарообороту, 79 800, майже 80 тисяч гривень виплата, і це 10% від товарообігу. Національний директор, 45 тисяч товарообіг, 45 тисяч балів товарообіг і виплата становить 170 тисяч гривень. Це 9% від товарообігу. Друзі, подивіться уважно на ці цифри. Як вам такі реальні гроші? Це не абстрактні приклади, це не десь колись. Це живі результати, які вже отримують наші лідери. Кожен з вас має усвідомити одну просту річ. Щоб завтра мати бажаний результат, діяти потрібно вже сьогодні. Бо мрії стають цілями лише тоді, коли підкріплені конкретними кроками. На слайді ви бачите підсумки по статусах і відсотки від товарообігу. І це не просто таблиця чи суха статистика, це дорожня карта, яка показує, куди ви можете прийти. Це ті надможливості, які компанія Джерелія вже сьогодні відкриває для кожного з вас. Подумайте, що буде, якщо ви поставите собі план і почнете працювати над ним системно. Збільшите свій середній чек, активуйте команду, залучите нових партнерів. І вже в наступному періоді ви зможете побачити зовсім інші цифри в власних виплатах. І найголовніше, ви не самі. Якщо у вас виникають сумніви чи запитання, не тримайте це в собі. Ви завжди можете звернутися до свого наставника або ж напряму до нас в офіс. Ми одна команда, і саме в цьому наша сила. Разом ми можемо спланувати ваші кроки і впевнено вести вас до результату. Тож, беріть ці можливості, плануйте і дійте. І пам'ятайте, успіх любить швидкість. І зараз хочу вас запитати, напишіть в чат, хто з вас готовий збільшити свій дохід вже в 13-му періоді. Ну що ж, друзі, зараз настав
час найцікавішого моменту. Давайте перейдемо до топ-5 грант-менеджерів попереднього періоду. Це партнери, які показали справжню силу, витримку і професіоналізм. Вони довели, що коли є ціль і бажання, то ніякі обставини не можуть завадити. Зустрічаємо наші топ-5 грант-менеджерів, які показали найвищий приріст в 12-му періоді в порівнянні з 11-м періодом. На 5-му місці Олена Філатова. На 4-му місці Наталія Черв'якова. 3-ю сходинку займає грант-структура Тетяни Опренчук. На 2-му місці структура Оксани Колечко. І почесне 1-ше місце займає грант-структура Тетяни Чудік. Дівчата, хочу вам сказати, що ви великі молодці. І ваш результат – це не тільки ваш особистий успіх, це орієнтир і натхнення для всієї команди Джерелія. Друзі, дивіться на цих лідерів, надихайтесь їхнім прикладом і знайте, кожен з вас може бути серед цих імен вже в наступному періоді. Все залежить від ваших рішень і дій. І тепер, друзі, найприємніша частина нашого етеру – оголошення нових статусів. Адже кожен новий статус – це не просто цифра чи назва з маркетинг-плану, це результат величезної роботи, наполегливості та віри в себе. Це ті люди, які не зупинились на досягнутому, а довели, що завжди є куди рости. І сьогодні ми з гордістю відзначимо тих, хто піднявся на нову сходинку свого успіху. Вітаємо молодших менеджерів, які за підсумками 12-го періоду вперше вийшли на цей статус. Аліна Шевела, Ханна Мачовська, Марина Мандра, Світлана Соколенко, Лілія Біловицька, Ольга Мельник. Вітаємо вас! І також вітаємо менеджерів, які за підсумками 12-го періоду вперше вийшли на цей статус. Це Ганна Мачовська. Вітаємо! Вітаємо партнери і бажаємо найшвидшого зростання до наступних статусів. Друзі, ми вже з вами побачили результати по статусах, по рекрутингу, по товарообігу, а зараз настав момент, який завжди викликає особливі емоції, адже мова піде про переможців наших програм. Це ті люди, які не просто виконали умови, вони показали приклад, що наполегливість, системність і бажання досягати більшого завжди приносить свої плоди. Їхні історії – це доказ того, що можливості компанії Джерелія реальні і доступні кожному, хто готовий діяти. Тож, давайте з гарячими оплесками зустрінемо переможців програм і візьмемо з них натхнення для своїх майбутніх перемог. Отже, переможці по програмі «Рекрутуй з кешбеком». Калиниченко Алла, Філатов Сергій, Ліщук Ольга, Дячун Тетяна та Молочевська Олена. Вітаю наших переможців. Подивіться, як круто це працює. Вміло завести новачка на топ-товари компанії, і ти отримуєш від цього додатковий бонус собі. Але, що найважливіше, виграють усі, адже новачок отримує не тільки якісний продукт, а й відразу потрапляє в сильну команду, де його підтримують, навчають і допоможуть зробити перші кроки. Більше того, він одразу стартує в лідерському напрямку, де на нього чекають додаткові плюшки та можливості. І це справді ідеальний початок бізнес-шляху. Вітаю всіх переможців цієї програми. Ви показали приклад, як можна і як треба працювати, а для кожного з нас це сигнал. Давайте приводити ще більше новачків, розвивати сильну першу лінію і будувати сильнішу команду. Адже чим більше людей ми залучаємо, тим більше зростаємо ми всі разом. Продовжуємо. Програма «Бонус наставника». Наставник отримує премію за кожного консультанта, якого проведе по всіх кроках програми «Лідерський старт». І ми вітаємо наставників: Дорош Іванна, Герасимчук Наталя, Шандра Марія, Чорнобай Світлана, Мокра Галина, Трушина Тетяна, Чорноморець Олена, Калиниченко Алла, Хриптак Валерія, Мороз Мирослава, Волос Тетяна, Янчук Ольга, Очеретна Алла, Ангіал Генгій, Павланський Зіта, Бурмістрова Людмила.
Жан-Тонелі Бобан, Бора Атілане, Тот Янош. Ми вітаємо всіх наставників-переможців. Друзі, а зараз я хочу оголосити зміни в програмі «Бонус наставника». Тепер ця програма діє для консультантів усіх, окрім партнерів в статусі керуючий директор і вище. І зараз ще одна програма, яка заслуговує на особливу увагу – це «Крок до зростання». Її головна цінність в тому, що при досягненні нового статусу кожен партнер має можливість отримати додаткові бонуси до своєї винагороди, тобто ви не просто піднімаєтесь на новий рівень маркетинг-плану, ви отримуєте приємний фінансовий подарунок за свої зусилля. Це чудова мотивація рухатись вперед, ставити вищі цілі і виходити на нові рівні. Бо кожен крок в бізнесі Джерелія – це не лише особисте зростання, а й нові можливості для вашої команди та для вашого доходу. Тож не зупиняйтесь, використовуйте програму «Крок до зростання» на максимум і отримуйте ще більше від своєї роботи. А зараз вітаємо переможців. Наші вітання переможцям програми «Крок до зростання» за підсумками 12-го періоду на статусі «Молодший менеджер». Це Тібор Горват. На статусі «Старший менеджер» Волос Тетяна. І на статусі керуючий менеджер Ліщук Ольга. Також ми вітаємо учасників програми на статусі молодший менеджер. Це Біловицька Лілія. І на статусі менеджер це Ханна Мочовська. Подивіться на ім'я переможців. Це справжні історії успіху, які відбуваються просто тут і просто зараз. Їм вдалося досягти своїх результатів не завдяки випадковості, а завдяки рішучості і щоденним діям. Вони довели, що цілі – це не мрії десь у майбутньому, а реальність, яку можна зробити власними руками. А тепер питання до тих, хто тільки робить перші кроки в програмі. А чому б не ви наступного разу? Ви вже на старті, ви вже в грі. І все, що відділяє вас від переможців, це кілька рішень і просто трохи сміливості. Тож, надихайтесь прикладом наших лідерів, вірте в себе і починайте діяти вже сьогодні, бо кожен новий результат народжується з першого кроку. І саме ви можете стати тим прикладом, про який ми говоритимемо наступного етеру. Далі, програма про 100. Джерелія виплатила з 1 по 12 періоди 213 207 гривень кешбеку. Друзі, радіємо за кожного учасника програми. Беріть участь в ній, отримуйте додаткову винагороду до свого доходу. Наголошуємо ще раз, що ці програми є додатковим інструментом для отримання доходу для кожного з вас. Тож беріть в роботу. Підтримати цю хвилю успіху ми продовжуємо, і в нас є наступна програма – це «Мандруємо разом». Адже бізнес Джерелія – це не лише про дохід і кар'єру, це про стиль життя, про нові враження, про емоції. І цього разу на нас чекає особлива подорож, це неймовірне Закарпаття, уявіть собі, гори, термальні басейни, колоритна кухня, справжній відпочинок у колі однодумців. І це все стає реальністю для тих, хто впевнено йде до своїх цілей в бізнесі. Ця поїздка не просто бонус, це мотивація працювати ще активніше, адже подорожі з компанією, вони завжди перетворюються на таке маленьке свято, заряджають енергією на нові перемоги. Тож ставте собі цілі стати учасником цієї подорожі, бо разом з командою Джерелія Мрії здійснюється, робота перетворюється на справжню пригоду. Друзі, і сьогодні ми маємо чудовий привід для радості, адже в нас є нова переможниця, яка підкорила нову вершину. Це Катерина Бурнашева. Катя, твоя наполегливість і сміливість, і віра в себе стали тим двигуном, які привели тебе до цього успіху. Ти довела, що будь-які мрії можуть стати реальністю, якщо діяти. Я вітаю тебе із перемогою. Бажаю, щоб це досягнення стало лише першим кроком до ще більших вершин. А всім іншим хочу сказати, надихайтеся, беріть приклад і пам'ятайте, наступною переможницею можете стати саме ви.
Отже, друзі, ми з вами підвели чудові підсумки, привітали переможців і надихнулись прикладами лідерів. А зараз час рухатись далі, бо успіх не стоїть на місці, він завжди потребує нових цілей і нових планів. Отже, ми з вами переходимо до найважливішого, до планування 13-го періоду. І це шанс для кожного з нас підняти планку ще вище, активізувати команду, посилити рекрутинг, збільшити середній чек і вийти, звісно, на нові статуси. Подумайте прямо зараз, що ви хочете отримати наприкінці цього періоду. Який результат покажете собі, який результат покажете своїй команді, своїй родині, бо тільки від вас залежить, наскільки сильним і яскравим буде цей 13-й період. Ну, а щоб зайти в нього з максимальною енергією, давайте вже сьогодні визначимо наші кроки і цілі. Друзі, ми з вами завжди рухаємось вперед і цього разу ставимо собі чітку ціль на 13-й період – приріст товарообігу плюс 5%. Це амбітний, але абсолютно реальний показник. І досягти його ми можемо лише разом. Активнішими замовленнями, зростанням середнього чеку, залученням нових партнерів та підтримкою нашої команди. Подумайте, 5% – це не просто цифра в звіті, це додаткові виплати для вас, це нові можливості для вашої родини, і це ще один доказ того, що бізнес у Джерелія стабільно зростає навіть в непростий час. Тож, давайте об'єднаємо зусилля і зробимо 13-й період по-справжньому переможним. Наш головний фокус на цей період – рекрутинг, і ми ставимо собі перед собою сміливу мету зростання плюс 15%. Уявіть, що означає ця цифра. Це більше нових людей в нашій команді, більше лідерів, більше замовлень, і як результат ще сильніші ваші команди, і ще більші ваші доходи. Це не просто статистика, це нове дихання для бізнесу. Так, плюс 15% звучить амбітно, але я впевнена, ми це можемо, бо кожен новачок, якого ви запрошуєте, це не лише його старт, це і ваш крок до нових результатів. Давайте зробимо так, щоб цей період став рекордним, бо рекрутинг – це завжди про майбутнє, і це майбутнє ми з вами будуємо вже сьогодні. Друзі, крута новина. Уважність зараз на максимум. Стартує вигідна пропозиція, що дозволить вам економити на кожному замовленні та збільшувати свій дохід. Це ваш шанс зробити важливий крок уперед і підвищити ефективність свого бізнесу. Бажаєте отримувати постійну знижку 30% або 26% на всі замовлення? Як вам таке? Отже, зроби і оплати замовлення на 60 балів. Одним замовленням, особистий обсяг 60 балів. Достатньо один лише раз. І все, твоя перевага залишається з тобою. З наступного замовлення ти автоматично отримуєш 26% знижки на будь-які замовлення до 60 балів і 30% знижки консультанта на замовлення від 60 бонусних балів і більше. Чому варто діяти вже зараз? Більший прибуток з кожної покупки. Це можливість економити на кожному замовленні і залишати більше грошей в своєму гаманці. Легше планувати бізнес. Ти точно знаєш точну суму і вигоду від самого початку. Більше мотивації для активності. Виконуєш умову один раз і користуєшся перевагою постійно. Подумай, 60 балів – це кілька улюблених продуктів для себе, своєї сім'ї або готовий набір для роботи з клієнтами. Ти і так купуєш ці товари щомісяця, а тепер ще й твій ключ до більшого доходу та сильнішої позиції в бізнесі. Отже, секрет успіху простий. Чим раніше ти скористаєшся умовою, тим швидше почнеш заробляти більше. Користуйся можливістю, щоб кожна твоя покупка працювала на тебе. Друзі, запуск плануємо на завтра, але остаточну комунікацію чекайте в чаті грант-менеджерів.
А ми продовжуємо. Що нам допоможе впевнено йти до наших цілей? Це наша стартова програма «Лідерський старт», яка стартувала з 11-го періоду. Вона створена спеціально для рекрутингу нових консультантів та майбутніх лідерів і має надзвичайно привабливі умови. Важливий акцент – мінімальний кешбек в цій програмі для новачка – це 255 гривень плюс подарунок. Це справжній вау-старт для новачка. Показуйте ці цифри новим консультантам. Одразу вони працюють на рекрутинг просто безвідмовно. Друзі, ця програма – сильний інструмент, і з нею наша ціль плюс 15% по рекрутингу в 13-му періоді абсолютно реальна. Програма «Рекрутуй з кешбеком». Заробляй більше, допомагаючи своїм новачкам зробити перший успішний крок. Отримуй 15% або 5% кешбеку від їхніх замовлень зі спеціальних серій і примножуй свій дохід, просто підтримуючи команду. Разом до результату легко і вигідно. Друзі, хочу ще раз нагадати вам про наш потужний офер на 10 тисяч гривень додаткового доходу. Це готова, продумана до дрібниць пропозиція для ваших новачків, які шукають можливості заробляти більше. Для вас вже зроблено все. Є навчання на нашому YouTube-каналі. Якщо ще не переглянули, обов'язково це зробіть, обов'язково подивіться. Є презентація та скрипти в Медіабанку. Питання до вас. Чи ви вже завантажили їх, ці матеріали? Чи ви вже взяли в роботу цей офер? Бо в дійсності інструментів більше, ніж достатньо. І тепер головне справа лише за дією. Сконвертуйте хоча б кількох людей на цю пропозицію в період, і ви не тільки розширите власні можливості, але й дасте новачкам шанс стартувати з реальною вигодою. А це значить сильніший бізнес, міцніша команда і ваш стабільний ріст. Давайте використаємо цей шанс по максимуму, бо такі офери – це ваш такий швидкий буст, швидкий старт і впевнений крок до великих результатів. Подивіться на цей слайд уважно. Перед вами не просто перелік програм підтримки, а справжній набір інструментів, які можуть стати вашим особистим трампліном до зростання. В'явіть, що кожна програма – це сходинка, і хтось пройде одну і зупиниться, а хтось буде підніматись вище і вище, відкриваючи нові можливості, відкриваючи більший дохід і нові перемоги. А тепер питання, на якій сходинці хочете бути ви? Бо від вашого вибору залежить швидкість, з якої ви досягнете результатів. Важливо не тільки брати участь в програмах, а й ділитися своїми досягненнями з командою, бо кожна ваша маленька перемога – це величезна мотивація для інших. Тож не чекайте, поки хтось інший покаже приклад. Станьте цим прикладом самі, бо саме такі історії формують сильну команду і справжніх лідерів. Друзі, в нас чудова новина. Компанія Джерелія братиме участь у щорічній виставці «Інтершарм Україна-2025», що пройде в Києві. Ця головна подія в світі краси, де збираються найкращі бренди, презентуються новітні технології та продукти. Це справжня платформа для знайомств, обміну досвідом і нових можливостей. На виставці ви зможете протестувати продукцію, відчути якість на собі, налагодити нові контакти, зібрати контакти потенційних новачків і отримати заряд натхнення та трендів, які рухають індустрію краси. І що важливо, це для вас це можливість прийти з новачком, з подружкою чи просто зі знайомими, адже атмосфера виставки говорить сама за себе. Тут відчувається масштаб, професійність і престиж нашої компанії. І повірте, гості точно захочуть бути частиною цього руху. Щоб отримати промокод на квиток, на безкоштовний вхід на виставку, достатньо буде заповнити Google форму, і вся комунікація відбуватиметься в наших чатах. Тож, плануйте вже зараз приїхати самій, обов'язково
взяти хоча б з собою хоча б новачка чи подружку. Так, це ваш шанс не лише розширити власну базу, а й подарувати іншим людям можливість відкрити для себе красу, бізнес і команду Джерелія. Ну що ж, друзі, ми з вами поговорили про плани, програми і події, які нас надихають і рухають вперед. А тепер давайте перейдемо до того, що люблять абсолютно всі, до наших акцій. Адже саме акції це чудова можливість не лише порадувати себе і клієнтів вигідними пропозиціями, а й дати поштовх та зростання товарообігу і активності для команди. Тож готуйте блокноти, бо зараз я поділюся деталями акцій, які стануть вашими улюбленими інструментами цього періоду. Так, ну що, настав час для справжньої магії покупок нашої акції «Вау-ціни». Це ті пропозиції, від яких клієнти просто не можуть відмовитись. Використовуйте їх як інструмент до продажу. Коли клієнт вже зробив замовлення, замовив те, що йому потрібно було, то тоді саме «Вау-ціни» допоможуть легко додати ще кілька позицій в кошик. Це вигідно і їм, і вам. Подумайте самі, клієнт отримує більше продуктів за кращою ціною, а ви, звісно, більший товарообіг і, відповідно, більший дохід. Це ідеальний він-він. Тож обов'язково працюйте з цими пропозиціями, не залишайте жодного клієнта без вау до продажу. І, звісно, ми підготували для вас ще й додаткові акції цього періоду, і тут точно знайдеться пропозиція для кожного, адже ми задіяли різні категорії від улюбленої косметики до товарів для дому. Це означає, що у вас є шалена вигода не лише для клієнтів, а й для себе. А головне, все максимально просто. Один клік, і ви вже маєте суперпропозицію, яку легко донести кожному покупцеві. Використовуйте ці акції як привід написати клієнту, зробити дзвінок, або ж, знову-таки, як до продажу. Бо коли є настільки вигідні умови, то гріх не поділитися ними з усіма знайомими. І зараз хочу нагадати вам про нашу діючу акцію «Більше свіжості, менше турбот». Вона триває лише до 6 вересня включно, тож часу залишилось зовсім небагато. Це ті пропозиції, повз які неможливо пройти. Ідеальна можливість зробити замовлення з максимальною вигодою. Використовуйте акції, щоб активувати новачків, розбудити сплячих партнерів і повернути тих, хто давно не робив замовлень. І головний гачок цієї пропозиції – це суперсила та суперефект або суперефект зі знижкою до мінус 70%. Це точно те, що зачепить будь-якого клієнта. Не втрачайте шанс, адже така вигода – це найкращий аргумент для відновлення активності і приросту товарообігу вже зараз. Подивіться уважно на слайд, тут приклад замовлення на 100 балів по каталогу і вся вигода, яку ви отримуєте одразу. Ну, по-перше, це безкоштовна доставка, економія, яка завжди приємна. По-друге, ви автоматично виконуєте умову на постійну знижку 26 або 30%. Це ваша стабільна перевага, яку зможете використовувати знову і знову. І запам'ятайте просте правило: чим більше замовлення, тим більше вигоди. Це і подарунки по акціях, і більший прибуток для вас, і, що важливо, більше довіри та лояльності від ваших клієнтів. А лояльний клієнт завжди повернеться з повторним замовленням. Тож працюйте з великими чеками, формуйте вигідні пропозиції для своїх клієнтів і використовуйте максимум можливостей, які надає компанія Джерелія, бо саме так будується стабільний ріст і сильний бізнес. А зараз, друзі, переходимо до новинок. І в нас новий партнер J-Community Верде. Це перші в Україні цукерки з морським колагеном. Солодощі без цукру, з натуральними інгредієнтами, які не лише не зашкодять, а й принесуть користь. Верде ламає стереотип. Смаколики без цукру – це не тільки для діабетиків, це справжнє задоволення для кожного, хто хоче поєднати смак і користь. Тому давайте подумаємо, кому стануть у пригоді солодощі від Верде. Ну, перше, це матусі
і діточки, адже тепер можна дозволяти солоденьке без шкоди здоров'ю, а навпаки із користю. Далі, тим, хто на дієті чи хто на правильному харчуванні, всього 50-100 калорій на цукерку, плюс цінні поживні речовини. Спортсменам протеїнові батончики Верди стануть смачним, енергетичним підзарядом, перекусом. Далі, тим, хто дбає про зуби без доданого цукру, це менший ризик карісу. Ну і хто контролює рівень цукру в крові, альтернатива фабричним солодощам. Чому саме Верди? Це натуральні інгредієнти, немає доданого цукру, і це користь та задоволення в кожному шматочку. Тож відкривайте для себе новий рівень солодкого задоволення. Солодке може бути корисним. Хочу зараз нагадати вам про одну просту, але надзвичайно важливу річ – бути активною в мережі. Що це означає? Це означає показувати приклад своїй команді, ділитися результатами, нагадувати про акції, розповідати про продукти і свої враження. Це не просто про красиві пости для галочки, це про вашу присутність, про те, щоб вас бачили і відчували вашу енергію. Для чого це потрібно? Бо саме активність в мережі будує ваш особистий бренд, формує довіру клієнтів і партнерів, відкриває нові контакти, відкриває нові можливості. Якщо ви мовчите, вас не бачать. Якщо ви дієте, вас запам'ятовують, і люди самі тягнуться до вас. Активність – це ваш сигнал світу «я тут, я дію і я готова допомогти». А в бізнесі Джерелія це означає більше клієнтів, більше новачків і, відповідно, більше доходів. Друзі, ви вже бачили, яка у нас активність в соціальних мережах, і ми дуже чекаємо на ваші реакції, коментарі, поширення, бо саме завдяки цьому ми створюємо таку живу хвилю, яка підсилює кожного з нас. А тепер хочу звернутися до тих, хто веде соцмережі хаотично або час від часу. В мене для вас є просте, але дієве рішення. Дивіться, всі матеріали, які ми публікуємо в Instagram, завантажуються в Медіабанк. На нашому сайті Джерелія.com в підвалі є розділ Медіабанк. Вам потрібно лише зайти, забрати готовий контент і продублювати його на своїй сторінці. Це легко, швидко і дуже ефективно. Пам'ятайте, регулярність постингу – це ключ до просування. Алгоритми соціальних мереж люблять активних. Тож, зробіть це своєю звичкою. Ділитися щодня хоча б невеликим постом або сторіс. Будьте активними, розповідайте про наш продукт, показуйте можливості, діліться атмосферою команди, бо якщо аудиторії про це не сказати, вона і не дізнається про це. Тож давайте разом створювати цю яскраву хвилю присутності Джерелія у соцмережах. А зараз моє питання до вас в чат. Хто сьогодні планує запостити контент з Медіабанку? Таке маю завдання для вас. Беріть телефони, створюйте прямо зараз, зніміть сторіс, закиньте в Instagram, відмітьте нашу сторінку Джерелія.ua і поділіться своїми емоціями після цього етеру. Розкажіть, що вас надихнуло, яка думка чи результат запам'ятався найбільше? Можливо, новина, можливо, новинки наші солодкі, так? Ми з нетерпінням чекаємо на ваші відмітки, щоб репостнути і показати, яка потужна і активна в нас команда. Отже, сьогодні ми з вами зробили великий крок вперед, підвели підсумки, відзначили переможців, зарядилися прикладами лідерів і окреслили плани на наступний період. Я хочу подякувати кожному з вас за присутність, за вашу активність і за той вогонь, який ви вкладаєте в команду Джерелія. Хто ще не поставив лайк цьому етеру, обов'язково зробіть це прямо зараз. Пам'ятайте, що успіх не приходить випадково, він народжується з маленьких щоденних кроків. Головне – регулярних щоденних кроків. Я впевнена, що наступний період стане для нас ще яскравішим, ще потужнішим і ще результативнішим. Я бажаю вам натхнення, віри в себе і неймовірних перемог. До зустрічі!